Під ваші бурхливі оплески, давайте, я всіх діточок запрошую. Всіх-всіх, вони зараз для вас заспівають. Давай, ставай, швиденько. Так, зараз пісня, ту пісню знають всі. З цією піснею ми йдемо до перемоги. Вони сьогодні всі зі мною заспівають її на сцені, це я вам обіцяю. Так, ваші ну давайте підтримаємо артистів вашими бурхливими оплесками. Ні, ну бурхливими оплесками. А чого ви не йдете? Ой, оса літає. Ходи співати, ходи. А ти? Так, чого ви не йдете співати? Ну зараз, значить так, у нас зараз буде такий батл, ми маємо заспівати сильніше, чим от на площі всі. Ви готові? Ні, ну я питаюсь, ви готові? Готові, так? Ну давайте. Маестро, поїхали! І пісня, з якою ми йдемо до перемоги. Трошки хольчику не зробити. І всі разом! Артисти, поклон. А тепер так, щоб всі почули, як вони співали, щоб ще раз. Ви готові? Ну давайте так, щоб сильно. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. І всі разом! А ми поклон, артисти, готуйтесь сьогодні до вечора, будете на сцені співати, готуйтесь. Поклон, ваші оплески, ваші бурхливі оплески нашим артистам. Ще раз я вас їх запрошую. Сьогодні діти всі заспівають на сцені, до дорослих я прийду співати. Сьогодні навіть трошки і потанцюєте, я прийду до вас в зал, щоб ви розуміли, що це живий звук. Якщо комусь з вас не сподобається концерт, я після концерту поверну тому кошти. Ну такого не буде, я вам обіцяю. Це буде незабутній вечір і тільки живий звук. Ми сьогодні всі заспіваємо і трошки потанцюємо. Сьогодні буде різноманітна програма. Всі бажаючих сфотографуватись, ми будемо декілька хвилин. Хто хоче придбати квиточки, отут можна з правої сторони. Хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Я і так вас всіх поцілую. Дякую!